Ми фан-клуб іноземного виконавця, але ми український. Не псуйте імідж країни, а слухайте хорошу музику. Той просто шквал, це така заруба була. І для нас, для Музвара, ви також важливі. Нам було важливо, щоб ми були почутими вдома. Слава Богу, що український шоу-бізнес живий. Це дуже А приємно. вони таку фірму видають. Йолки-палки. Кожен приходить зі своїм меседжем. Це дуже хайпова команда. І я не тільки не про тих, хто на сцені, а ті, хто за сценою. Я не фанат Євробачення. Тільки соліста гурту Måneskin не вистачить, щоб все це відфакати всю ту країну. Чи можеш ти назвати Måneskin голосом сучасності? Не дають статися тому, щоб ми пішли в небуття культурно. Всім привіт! На зв'язку команда Måneskin Ukraine, і це другий випуск нашого Cool Kids подкаст. В першу чергу ми хотіли подякувати вам за активність, за вашу підтримку, які надихають продовжувати створювати цей проєкт. І сьогодні в нас в гостях людина, з якою ми знайомі заочно, але ця людина причетна до того, що ми отримали шанс бути почутими в своїй країні. Це креатор Музвар, сонграйтер, громадський діяч Льоша Донцов. Привіт-привіт. Всім привіт. Ми б хотіли подякувати одразу. Хотіли подякувати за те, що ви прийшли, як на ви, на ти. Ой, я думаю, на ти, я не настільки старий, йолки-палки. Добре, тоді на ти. Ми вдячні, що ти прийшов, завітав до нас, тому що для нас важливо, щоб ми розвивалися, щоб ми контактували з людьми, які мають, як би так мовити, мають таку достатньо поважну планку в нашому українському шоу-бізнесі. Тому що ми намагаємося все ж таки через себе так само популяризувати і нашу музику, наших артистів. Абсолютно розумію і дякую, що ти так кажеш, але, звичайно, що хтось, можливо, ще не знає, але і для нас, для Музвара, ви також важливі, бо ви отримали одну для нас з найголовніших нагород. Ми максимально налаштовані і підтримуємо нових молодих українських артистів, але і зацікавлені в тому, щоб люди максимально були залучені до якісної музики, слухали її, популяризували її і так далі, і так далі. І тому, відповідно, коли голосування за найактивніший фан-клуб України, і це чесно, це там не якісь там фейкові були голоси, ми все перевіряли, в лідерах змінювалися два фан-клуби, які там, мені здається, ще 2-3 роки тому ніхто нічого не знав, це були ви і Шмальгаузен. Для нас це було і викликом з одного боку, а з іншого боку для нас це було розумінням того, що це цікаво, що люди всередині країни настільки активно підтримують колективи, які не пов'язані напряму з українською музикою і творчістю, але для вас це дуже важливо, і потім вже дізналися про ваші проекти, про ваші ініціативи, які також допомагають і привертають увагу до України, тому це класно. Дякую за такі слова, просто це дуже приємно. Ми про це обов'язково поговоримо сьогодні. Взагалі, тема нашого сьогоднішнього випуску – це, як я вже сказала, популяризувати наш шоу-бізнес, подивитися з вашої точки зору, як воно все влаштовано всередині нашого шоу-бізнесу. Тому що зазвичай люди сприймають це все настільки просто, це все розвага, це все пісеньки, танці, тобто якась така думка в людей складається, але ж це велика праця і бувають якісь нюанси, чому там так не виходить або навпаки тільки так можна. Тому я думаю, що ми про це сьогодні поговоримо і це буде цікаво. Отже, я думаю, що ми можемо почати з теми, яка нас об'єднала. Це Музвар. І я б хотіла запитатися, як взагалі ви створили ідею Музвар Awards, цієї премії? Розкажіть, як це відбувалося? Можливо, це була якась історія, прям як вона створилася, ідея
Музвар Awards? Ну, залюбки розкажу. Я думаю, що навіть потім поріжете обов'язково, бо буде дуже довго. Але якщо коротко, то коли створювався взагалі Музвар нами з Юліаном Новаком, ми дійсно хотіли зробити щось революційне, щось цікаве. І це такі були амбітні плани двох хлопців, які люблять українську музику, український шоу-бізнес, яким би він не був іноді побитим, яким би він не був не бізнесом, а іноді і не шоу. Але нам дійсно було цікаво з ним спілкуватися, говорити про українську музику, сучасних українських артистів, історію українського шоу-бізнесу. І після року роботи у нас закралася думка про те, що треба йти далі, не просто бути як ЗМІ, нехай діджиталізоване, незалежне, але говорити про те, що не тільки телевізор в загальному сенсі того слова вирішує, хто популярний в цій країні. Тому що, якщо згадати 2021 рік, це коли була вже пандемія, все одно на екранах були одні ті самі обличчя, молодих артистів підпускали, ну просто буквально там 1, 2, 3, супер якісна нова українська музика лунала виключно в якихось закритих клубах, і це от, я кажу, це було там 3 роки тому, і зараз дивитися на український шоу-бізнес, це наче як 2 різні книги абсолютно. І тоді виникла ідея створити щось на кшталт премії, і в процесі підготовки це переросло саме в формат повноцінної премії. Ми провели першу премію в 2021 році, це була виключно така авантюра. Я за своє життя організував, ну, навіть не буду там, я думаю, до 1000 івентів точно у мене було, великих, маленьких, бо я і працював в різних країнах і в різних містах, і тому страху робити щось не було, але не було розуміння, чи зрозуміє нас індустрія і люди, які в індустрії. Це дуже тому знайомо нам. Да, ну, якісь там вискочки, які щось хочуть робити, але, ну, мабуть, маючи таку жагу в своєму бажанні робити це чесно, без якихось там підводних каменів, я не знаю, підстав, коли перемогу у нас отримували дійсно ті артисти, які на той момент часу ще не були загальнонаціональними зірками, коли там Велбой у нас отримав свою першу премію, коли він тільки з'явився і за нього проголосували, коли там зірка Роксолани тільки сходила, да, на українській сцені, тобто ми вже пушили її творчість. Зеленоока, яка сьогодні, це якщо згадати поп-артистів, проговорювати саме, співачка, яка зараз має доволі високі показники там охоплення в Тіктоці, і вона далі просувається. Ми також її помітили ще в 2021 році. І наша була мета головна, звичайно, на загал показувати не супервідомі імена, не суперпопулярних ще артистів, але у яких є супер потужний потенціал. Ну і окрім того, нам, як людям, які працюють в індустрії і бачать не тільки картинку, яка на сцені, чи там в кліпах, чи на якихось там зборних селянках, концертах. Нам було тоді з Юліаном і з командою, яка працювала над тією премією в 2021 році, нам було важливо знайти ще такі ключики і елементи, які не всі бачать. І тому ми тоді започаткували премію не просто в форматі там найкраща пісня, як у нас на всіх преміях, у всьому, я не знаю, українському і пострадянському просторі було. Ми саме акцентували увагу на авторах, на композиторах. Ми акцентували увагу на людях, які працюють за кадром. Ми зрозуміли, що показати роботу музичних блогерів, музичних журналістів, музичних оглядачів, критиків – це теж дуже важливо. І мені здається, тоді ми все зробили в 2021 році максимально правильно, всією командою. Були всякі коментарі після першої премії, але загально тоді індустрія відчула, що ми стали тими, хто не боїться казати, по-перше, правду, а по-друге, не боїться
іти проти течії, тому що перемагали у нас на премії не ті, на кого ставили, скажімо так, загально, і всі розуміли, що тут, якщо є 3 таких учасника, то цей 100% він переможе, бо він же ж там ім'я і тому подібне. Але голосування показувало інше. Ми на першій премії ще не залучали незалежний аудит, але всі все одно зрозуміли, що це було чесно і без всяких там махінацій там, чи якихось там любімчиків у самої редакції. Ну, а щодо другої премії, то ми вже, це під час повномасштабного вторгнення, ми на той час вже як Музвар існували 3 роки, зараз нам вже в цьому році буде 4. І ми хотіли повернути якесь таке дійство нормальності. Я не знаю, як це правильно сказати, але ми хотіли зробити невеличке свято з користю для самої індустрії, тому що коли говорять, що все має працювати на війну, так, це правда, все має працювати на війну, але ми не маємо забувати, і слава Богу, про це зараз всі вже говорять і розуміють, ми не маємо забувати про культуру, ми не маємо забувати про артистів, ми не маємо забувати про людей, які, так, вони не на фронті. Але це теж дуже зброя важливо. Якась, культурна, напевно, можна так сказати. Я дуже боюсь таких слів, і я сам завжди шукаю так дуже обережні якісь формулювання, тому що мені не подобається там формулювання «культурний фронт», тому що дійсно фронт у нас один, мені не подобається формулювання, що це зброя, але з психологічної точки зору для мене це теж зброя в ментальному якійсь сенсі того слова. Це важко підбирати, це що порівнювати, звичайно, артистів і наших дівчат, хлопців, військових, наших взагалі, це не можна порівнювати. Але нам захотілося це зробити, і ми це робили чесно, відверто, ми робили це з соціальною складовою, ми це робили саме з потужним меседжем, ми не шукали легких якихось шляхів. Тобто ми брали найкращу сцену на той момент, яку ми могли собі теж дозволити. Ми брали найкращий звук, найкраще світло, ми запрошували найкращих, на нашу думку, артистів. І тих артистів, які теж могли брати участь. Ми робили найкраще шоу для найкращих людей, яке має залишити свій слід і, можливо, дати віру в майбутнє для індустрії. Мені здається, у нас це вийшло. Я не знаю, критика, все це буде, все це прекрасно. Я не використовую слова хейт, тому що хейту, я вважаю, що не існує. Існує критика або просто якісь незрозумілі коментарі, які треба відсікати. Критика була, вона була класна, мені сподобалось. Ми взяли певні там зауваження і там на майбутню, дай Боже, премію в цьому році, яка буде, ми ці зауваження використаємо і зробимо ще краще. Але як було з нашою серією концертів «Музика війни. Пісні перемоги», ми були одні з перших, хто в 22-му році почав робити оці збірні селянки концертів, збирати кошти, саме безпосередньо в Києві, на допомогу як військовим, так і цивільним. І це була наша така перша серія благодійних концертів. Ми їх запустили, так і з цією премією. Ми це зробили виключно з метою підтримки індустрії і показати, з якою любов'ю та якою, не знаю, ніжністю ми до неї ставимося, і ми не хочемо втратити наш український шоу-бізнес. Слава Богу, ці молоді артисти, які були там і будуть, дай Боже, далі працювати, не дають цьому статися. Не дають статися тому, щоб ми пішли в небуття культурно. І дуже багато можу про це говорити. Я щасливий, я радію, що це відбулося в 23-му році. Дай Боже, щоб це відбулося в 24-му році на ще кращому рівні. І з нормальними новинами після цієї події. Так, це круто. Така інтригуюча історія на початку була. Я хотіла б запитати, а з приводу, ми поговорили про критику, да? Як відбувається відбір номінацій і кандидатів? Тому що, не будемо казати хейт, була така критика, і її було дуже багато, тому що ми теж слідкували після нашої перемоги за коментарями, за думкою людей, і багато хто казав, що наша перемога і наша участь взагалі були, як то так правильно, це щоб не образити людей, була
неправильною, неправдивою, тому що ми фан-клуб іноземного виконавця. Хоча наша думка з командою була така, що ми фан-клуб іноземного виконавця, але ми український. І це ж проукраїнське, і тому, на нашу думку, така критика була дивна. От що ти можеш сказати з цього приводу? Все дуже просто. Дивіться, ми, Музвар, як команда, ми люди, які я так вважаю, максимально прямі, чесні, і якщо ми десь помиляємось, ми ніколи там не виправляємо, а пишемо: отут ми там зробили помилку, або там ми не отримали коментар і тому подібне. Ми живі теж люди, як і всі. Ми робили положення, виходячи з контекстів, які були у нас в голові, у нас в розумінні. Ми не на міліметр, не на одне слово, не на одну літеру від нашого положення не відходили, і відповідно змінювати положення під час того, як почалася критика у наш бік, що ми допустили до участі фан-клуб іноземного артиста. Ваша участь за положенням премії Музвар абсолютно легітимна, законна. Тому ми не мали жодного морального права, ніякого права сказати: ой, ні, ми тут помилилися, от сорі. Передумали. Передумали. Ні, все було чітко. Чому там ви допустили того чи іншого? За нашим положенням, жодної, для цього я і брав аудит, за нашим положенням жодного там махінації чи непорозуміння, чи якось не було. Тому жодні закиди в ваш бік, чи в бік інших номінантів, чи в наш бік, що ми там щось, це наше положення, за ним відбувався відбір. Якщо когось щось не влаштовує, то він може перечитати це положення і не звертати на це увагу. Ми не державна, ми незалежна премія. У нас немає стандартів державного якогось, документу, за яким ми мали писати це положення. Відповідно, ми все зробили максимально прозоро, воно опубліковано, кожен міг перечитати, ми нічого не змінювали, ми лишали все як є. Тому ваша участь чи участь інших номінантів, чи номінантів, яких дуже, до речі, стосовно однієї номінації було навіть більше, ніж про вас питань. Там номінація у нас була Digital Spad, і туди попала пісня Руханки Мена «Повітряна тривога». Проголосували люди. За критеріями цей номінант підходив. Яким чином я можу сказати: ні, я хочу це закреслити, мені не подобається це. Чому мені не подобається? Це люди обрали. Це чесно і прозоро. І так само і ви. Ви, як ком'юніті, яке сформоване, яке має свою сторінку, має свою навіть айдентику, якісь свої думки, своїх людей. Ви чітка структура. Все. Тому ніяк я не відреагував. Ніхто ж не уявляє, скільки коментарів отримував я особисто в приват, і наші колеги. Це дуже були культурні люди. Жодного. А от деякі, які там фан-клуби були там на 10-9 місцях, писали і в ваш бік, і в інші. Ми теж отримували. І в інші сторони. Такі слова. Я кажу: люди, боже, це ж навпаки показує, що ви ще не сформований фан-клуб, у вас немає ідеології. Тобто ваша ідеологія як фан-клуба має будуватися на любові до свого артиста, в першу чергу на підтримці свого артиста і любові до українського шоу-бізнесу. А якщо ви, є артист, якого люблять в Україні, і ви негативно висловлюєтесь до нашої музики в бік, це така дуже дивна історія, але я думаю, що всі все прекрасно зрозуміли, і після того, як вийшли перші прес-релізи після премії, вже після того, як було оголошено, а після того, як ще і вийшла телевізійна версія премії, я реально вже потім не отримав ніякого негативу, ніяких таких злих слів ані в бік Музвару, ані в свій особисто, тому що, дійсно, люди все побачили, все було зрозуміло, і по тому, як були присутні на самій зйомці представники від фан-клубу Måneskin, від Шмальгаузена, і це все було абсолютно зрозуміло. Тобто там немає підводних каменів, які щось приховують, скажімо так.
Ну, а тобто номінації і от кандидати обираються от саме вами, чи... Ні-ні-ні, у нас це знову ж таки по положенню все прописано. Не знаю, будете це ви знову Мгм. вставляти чи ні, цей шматочок. Я думаю, що краще тоді не треба. Бо в положенні прописано, перших номінантів даємо ми, а потім... Ну, от саме про перших я кажу. Четвірку даємо ми, п'ятого номінанта дають глядачі. А в номінації Fun Place ми не даємо нікого. Ну, це да, я пам'ятаю. Там виключно одразу ми даємо, от прям, будь ласка, пишіть. НК, Тіна Кароль, Монескін, там, я не знаю, будь-якого артиста. Ми не давали жодних обмежень. Скажу так, що якщо минулої премії у нас було 3 фан-клуби Тіни Кароль, Дантіна, Фантіна і Хардколь, і вони там ще змагались між собою, і там у них була сварка, хто переміг, і там у нас ціла там епопея була. І, Я, до речі, бачила це минулого року той просто шквал, це така заруба була. Да, і для мене це було дивно. Тобто ви любите кого? Свою артистку, чи ви любите Себе. щось аморфне? Не зрозуміло. То цього разу, наприклад, для мене було дуже дивно, низька. Чи це було небажання доказувати знов, що вони такі класні? Я не знаю, для мене це було дуже дивно, тому що такі от фан-клуби, як ваш, як Måneskin, Артем Пивоваров, Мел, щоб нікого не образити. Деяка... Дорофєєва. Тобто ціла купа інших фан-клубів, які намагалися, вони старалися, ми ж перевіряли з аудиторами, перевіряли правдивість, ми ж ануляли, коли ми бачили, що з одної адреси хоче там проголосувати, чи там... Тобто ми все контролювали, кожен голос був перевірений. І це стосувалося і голосів за інші номінації, і голосів за номінацію цю найстрашнішу таку зарубу, як ви сказали. Тому тут така штука, що все було по положенню, все було прозоро, все було чесно, документи підписані, все перевірено, і тому все було класно. Я погоджуюся повністю з тим, що все було класно, тому що в нас були такі емоції. От, як я вже сказала, це для нас був шанс бути почутими саме серед України, от всередині України, тому що ми вийшли на якийсь певний рівень за кордоном завдяки нашим минулим проєктам, і нам було важливо, щоб ми були почутими вдома. Щоб ми популяризували і іноземну музику як альтернативний варіант для наших людей, тому що є більшість нашого народу, що відмовляються категорично слухати українську музику і переходять на російську. Оцей теж момент, я думаю, ми про нього можемо теж поговорити. Скажу так, тут це дві різних площини, тому що, якщо говорити про російську музику, це взагалі, я не хочу навіть про це говорити. Тут історія в тому, що, звичайно, що людина... І це нормально тягнеться до того, що їй більш зрозуміло. Поки ми не користуємося перекладачем, коли спілкуємося російською мовою, чи дивимося російськомовну рекламу, чи там російськомовний фільм, чи пісню, і нам не потрібен перекладач, до того часу російська музика, російська культура буде поруч з нами. Бо ми її розуміємо. Так само, як брати зараз Польщу, наприклад. Тому що польська музика для нас не є супер якоюсь там, я не знаю, іншопланетною. Бо ми плюс-мінус розуміємо мову, плюс-мінус ми розуміємо там меседжі, які закладаються. Тому польська музика може зайти в український ринок. Це відбувається дуже повільно, не зовсім якісно, то знову ж таки це окреме питання. Щодо італійської, французької, там, я не знаю, іншої якоїсь, там, я не знаю, сербської музики, це все складніше. По-перше, мовний бар'єр, по-друге, культурний бар'єр, по-третє, як це правильно так сказати, інші різні обставини життя. Білорус чи росіянин, чи українець, плюс-мінус розуміють, що таке жуйка турбо.
А от пісню про жуйку турбо і про ностальгію з боку італійця ми навряд чи почуємо. Це як приклад, я просто сказав. Я Чи розумію. чи якісь там нюанси пов'язані, ну це на жаль, я це кажу як є. На жаль, дуже багато ниточок є, і ми хочемо перерізати, вони не переріжуться, тому що це наша пам'ять, це наша ностальжі, там це наша якась історія, і коли ми почуємо навіть шматочок пісні якоїсь там російської з нашого дитинства, яку ми наспівували у 1995 році, коли мені було там 6 років, я все одно її наспіваю, я буду знати текст до кінця. Це моя проблема. Я не можу цього позбутися, бо вона у мене в голові. А щодо італійської музики, навіть суперсучасної, я її тільки зараз привчаюся, і я ще плюс-мінус, ну, якби я себе вважаю там такому поколінні, яке може сприймати як губка, да, оцю всю інформацію. Тому ображатися на українців, які не слухають французьку, італійську, я не знаю, португальську чи аргентинську музику, чи навіть американську, супер там, да, там популярну, і ми там знаємо половину американських виконавців, це окей. От я вам кажу чесно, щоб ви просто не ображалися, це окей і це нормально. І я би, це моя така думка-порада, з вашого боку, завдяки тому, що у вас є дуже класний контакт з переможцями Євробачення, з людьми, які створюють тренди, з людьми, які будують в чомусь навіть нову культуру, да, можливо, там десь воно щось пересікається, то вже окрема історія, знову ж таки, але це дуже трендові хлопці, дівчата, це дуже хайпова команда, я не тільки не про тих, хто на сцені, а ті, хто за сценою ще, хто їх перетворює в таких героїв сцени. Я би звернув увагу на те, щоб взагалі через вас, таких, можливо, ваших колег, просувати історію і тему коректної, ліцензованої музики в Україні. Тому що завдяки вашим меседжам, які ви можете направляти і отримувати назад, наші люди можуть зрозуміти, наскільки важливо, щоб наша музика підтягувалась до світового рівня, слухати її легально. Слухати її не через Телеграм і, не дай Боже, там ще якісь старі російські сайти, не скачувати її, а купити собі підписку на Spotify, періодично заходити там, от, наприклад, в гурт там Måneskin, будь-який інший артист, періодично буде записувати привітання для фан-клубів в Україні і казати: друзі, послухайте мою нову пісню в Spotify, там, чи в Apple Music, чи в YouTube Music, неважливо де, і мотивувати тим самим українців, і інтегрувати, бо якщо навіть зайти в Spotify на новинки тижня, то ми бачимо, що там 30 там, чи скільки відсотків все одно іноземної музики там є. І тому любов до вашого колективу, до інших колективів, тому що я ж розумію, ви теж там спілкуєтесь з іншими фан-клубами інших артистів, прививати саме таким чином. І тоді ви екологічно зайдете в ринок України, ви соціально зайдете в ринок України, ви покажете, наскільки ви круті, прогресивні, що ви робите добру справу, тому що завдяки вам збільшується прослуховування легальної музики, Україна не є настільки піратською країною, жахливе слово, але все одно, що ми не настільки музичні пірати, і тим самим збільшуючи прибутки і ваших артистів, тому що вони отримують монетизацію від прослуховування, і наших українських артистів, які також отримують монетизацію, роблять кращі кліпи, роблять кращу музику, ставлять кращі шоу. Оце, на мою думку, було б просто мега крута штука, якщо б ви це зробили. І тоді жодна скотиняка не сказала би, що от ви робите нехорошу річ, що ви популяризуєте іноземну музику в Україні, а маєте там тільки вболівати за Іво Бобола. Я образно таке, кажу. да, таке було. Я це розумію. Багато разів було. Я це розумію, дівчат. Тут же ж історія в тому, що я це все прекрасно розумію, і я розумію, чому це люди говорять. Ви трошки, от ви всі тут просто такі молоденькі, красиві, я трошки старший, і тому я маю пам'ять оту,
ще, коли було до популяризації активної української музики. Потім я пам'ятаю територію А, потім я пам'ятаю зросійщення музики. І зараз, коли у нас таке невеличке відродження, звичайно, що всі проактивні сили намагаються сказати, от якщо не буде у нас Måneskin в плейлистах, то у нас тут різко, я не знаю, як так чи кола зберуть більше прослуховування. Це смішно, це неправда, звичайно. Ні, насправді ми намагаємося, от ми завжди про це кажемо, що як от не були б ми фан-клубом навіть Måneskin, як би ми їх не підтримували, але ми так само популяризуємо українських артистів. Тому що це важливо, і в нас аудиторія, як ми по першому випуску подкасту, я можу сказати, що в нас більшість подивилася іноземців наш подкаст. Не українців. Ми робили субтитри. Бач, я просто дивився українською, я подивився. Ми робили субтитри, ми зв'язувалися з офіційним міжнародним, який тримає прямий контакт з гуртом. І в нас, до речі, я не знаю, додивилися, не додивилися, їх було вітання в кінці. Вони передавали привіт з Італії. І от ми тримаємо контакт з Аргентиною, з Бразилією, з Америкою, тобто з усіма. Оце ваш ключ і скарб. Так, і от ми хочемо, запрошуючи гостей сюди в наші випуски, ми хочемо популяризувати артистів, блогерів, громадських діячів, саме наших, щоб розуміли, що ми теж не просто так. Тут сидимо, ми робимо велику справу, ми можемо вийти на світовий рівень, наші артисти, на такий самий рівень, не гірше, ніж Måneskin. Що вони зараз роблять? Тут історія в тому, що я просто як там людина, яка заскочила на подкаст, просто раджу. Ви робите все правильно. Робіть те, що ви робите далі. Головне не робити щось погане. Будь-які починання, які ви робите власними силами, власними коштами, за власною ініціативою, за власним подихом, бажанням, це прекрасно. Тому що будь-яка обмеженість перетворюється на те, що у нас зараз є з Рашкою. Будь-які обмеження. Тому все, що ви робите, це прекрасно. Те, що ви, наприклад, можете домовитись, як приклад кажу, про те, що ваш фан-клуб в Аргентині зробить, я не знаю, там, ютуб-мостик якийсь з вами, і ви будете розповідати про українського артиста, не знаю, кого сказати, Древо з нацвідбору, а вони, аргентинці, розкажуть про свого артиста там такого-то, такого-то, і це буде в форматі, я не знаю, якоїсь гри, чи якогось обговорення, чи, можливо, навіть якогось срача. Це буде класно. От це потрібно, тому що будь-які нові формати, будь-яка нова інформація, це супер класно. Якщо про Древо дізнається навіть 3 людини в Аргентині, а про там Васю Пупкіна з Аргентини дізнається 2 людини в Україні і почнуть слухати цю музику, хто зна, можливо, цей аргентинець буде у нас виступати на концерті Перемоги, а Древо поїде і буде там у них, я не знаю, там секс-символом Аргентини. Хто про це знає? Ніхто не знає. Тому робіть. Ніколи не зупиняйтесь. Коли вам щось говорять, що ви робите щось неправильно, посміхніться. Випийте кави, чаю, водички, лимонаду і робіть те, що вам подобається. Єдине, що не робіть нічого поганого. Що таке погане? Це коли ви псуєте життя іншим людям, це коли ви наносите їм якісь травми психологічні, фізичні, ментальні, я не знаю, і коли ви псуєте імідж країни. Тому не псуйте імідж країни, а слухайте хорошу музику. Я от повністю згодна з кожним словом, тому що я вважаю, що зараз кожен з нас може зробити все для того, щоб популяризувати нашу музику, нашу країну і наблизити тим самим нас до перемоги на ще один день. Я думаю, ми можемо перейти до інтерактиву, трошечки відволіктися від таких тем. Я щось маю впізнавати зараз? Чи що? Да. Я ж не впізнаю нічого, я вам реально кажу.
впізнаємо. Да, ми... Я вам реально кажу, у мене дуже поганий зір, дівчата. Ну, А я вам віддам всі карточки. на ти, да. Ой, Боже. Так. В нас інтерактив. Це така розважальна трошечки гра, щоб ми відволіклися, щоб ми розслабилися, тому що ми так заговорили про такі важливі речі. І я пропоную пограти в асоціації. О. Да, асоціації. В нас є декілька асоціацій. Я віддам отак. Так. Оп. Не дивитись, да, ще? Да, я зараз розкажу, що до чого. Там фотографії, Угу. на яких по 4 картинки. І кожна ця картинка – це асоціація або з якоюсь піснею, або вона подає в собі якусь подію, пов'язану з цією піснею, можливо, там якесь слово з цієї пісні. І от треба відгадати, що це за пісня саме Måneskin. Тому що в нас... Ви слухаєте? Ти слухаєш взагалі Måneskin? Пісні які? Чесно, які у мене знаєш, тільки, я не знаєш? знаю тільки, ну окей, 3, не 2, ну, 2 пісні і кавер я тільки знаю, тому що я не є фаном гурту. Я... Знаю, я фанат Євробачення, тому, відповідно, я знаю першу пісню. Я знаю і другу пісню, за яку у мене респектос і повага до гурту, про яку ми з вами говорили, про бензин, який буде під ногами. Ну, звичайно, Бегін, ну, це тому, що це кавер, якби, який всесвітньо відомий, але дійсно він дав ще більше пушингу для колективу. Тому я не впевнений, що я впізнаю всі пісні. Але я постараюся хоча б ці 3 впізнати. Ми намагалися зробити такі найпопулярніші, тому що ми розуміємо, що пісні, які знає тільки фан-клуб, і ще й італійські. Так, ну, що я тут бачу? Я тут бачу Падре, маріонетку, вишенька, яка порізана... І, можливо, стікає, можливо, не стікає соком. І щось на кшталт БДСМ історії кохання, сподіваюсь. Я так по словах намагаюся згадати, що це. Ну, щось пов'язане зі Слейве. Я думаю, да. Якщо це, ну, я дуже на це сподіваюся, тому що я наспівати пісню я не наспіваю, але це I wanna be a slave. Да. Так. От, я так це сподіваюся. О, ну тут все зрозуміло, Євробачення Forever, значок Євробачення. Зіті і Боні. Да, значить, тут якби простіше все, бо для мене, як для фаната, тут все зрозуміло. Так. Знову ж таки, те, що я називав, тут також все буде зрозуміло. Мене дуже вразив тоді цей ролик, який вийшов. Це було приємно, це було красиво. Я дуже сподівався на той момент, що це було щиро зроблено, що це не було для формату просто там для на хайпі, для того, що от всі там щось пишуть, всі якісь. Тому мені на той момент, мені здається, я репостив собі це, коли у них вийшов такий, я не знаю, як маленький шматочок в сторіс. От, тому танці на бензині, да, це цю пісню, ну, цей трек мені, мабуть, найбільше якраз і подобається з того, що я чув. І улюблена фраза Даміану. Як він каже, зі сцени, да. О, його хоч фак, хоч не фак, друзі, воно ж все одно, розумієте, Путін – це ж не одна людина, це вся та країна. Тому там, на жаль, тільки соліста гурту Måneskin не вистачить, щоб все це відфакати, всю ту країну. Але ми будемо старатись. Так, easy come, easy go. Ну, це... Так, я зараз повернуся, якщо я правильно розумію, але... Так. 5 ранку, мед, сцена, мабуть, якась, і розбита цукерка серденько. Якийсь хардбрейкер, я не знаю. Я ж, напевно, можу сказати. Це в них пісня з нового альбому «Honey».
Ага. Honey, are you coming? Ну, от Співаю, бачите, звісно. бачите, Хани я побачив, але щось подумав, що щось з Хартбрейкером пов'язано. Але Це, якщо я не помиляюся, сцена, яка... презентували зараз- там пісню? Да, вони в прямому ефірі саме на цій сцені прем'єру зробили. Угу. Так. Ну, от бачите. І «П'ята ранку» там теж була про «П'ята ранку». Оце не знаю, що за пісня, але мені найбільше подобається оця нарізочка, цей колаж, дуже симпатичний. Тут я бачу похмуре небо, людина, яка тонеть, якась така вічність, вірші, пропис. От цей такий легенький мій настрій. Це в них така прям найліричніша, напевно, Оце мій пісня настрій. «Зелонеліс». От послухай тоді, зверну на неї Послухай. увагу, точно не чув. Оце І от мій кліп, настрій. бо це Кадр? більше навіть, ні, якщо не помиляюся, ні, це не кадр, але це асоціація саме з кліпом, бо там було, що тонули, падали, хоронили, ну там такі Ну, оце, мрачненькі. щоб ви розуміли, понятно, звернути увагу на це всім хотілося б, і це все зрозуміло, але оце от, якщо обирати з усіх картинок, що б я б зараз послухав, то це була б ця пісня. Ну, а тут я так розумію, що я теж це називав, правильно? Бегі. Да. Тому все, я вгадав. Я всі 3 пісні, які я знав, я вгадав, а ті, які не вгадав, ну трошки майже здогадався. Ми трошечки популяризували Måneskin ще раз, тому вже «Зелонеліс» вже послухають. Клас, інтерактив, Дякую. трошки ви відволіклися. Так, ну що, ми можемо продовжити. Я думаю, ми можемо поговорити про Музвар, ми поговорили. Зараз саме про наш шоу-бізнес. От ти казав з приводу нашого стану, нашого шоу-бізнесу. От як ти оцінюєш взагалі сучасний стан нашого шоу-бізнесу всередині, ззовні? От як, на твою думку, в якому він зараз стані? Коли до мене звертаються зараз там знайомі чи друзі, привіт, там, як справи, як ти? Я завжди кажу, привіт, все добре, живий. От, і я це вже кажу, мабуть, от місяців 5, і навіть люди вже зрозуміли, що для мене це зараз стан номер 1, що живий. Так само про український шоу-бізнес. Я можу сказати, що він, слава Богу, живий. Тому що кількість, ну, дивіться, піду здалека. Я до початку повномасштабного вторгнення я активно писав пісні, я сам співав. Мені це, ну, я отримав таку насолоду від цього. Я обожнював співати, писати пісні, робити якісь допомогу якимось там початковим, ну, артистам-початківцям, допомагати якісь рядки міняти. Після 24 лютого я не написав жодної пісні. Я зробив декілька перекладів пісень російськомовних у артистів на Україну, ну, зробив україномовні адаптації цих пісень, але я не написав жодної своєї пісні. І тому, дивлячись на артистів, які зараз творять музику, це, знову ж таки, порівнювати там зараз нічого не хочеться з людьми, які рятують життя, які займаються там виготовленням дронів, вигадують нові якісь системи ракетні, там, я не знаю, я це навіть не уявляю, що це в голові має бути у людини, щоб це вигадати, щоб це ще полетіло і вибухнув там МПЗ, і був цей газолін, там, понімаєте? От, тому... Але я не можу писати пісні. От я тільки зараз, останні 2 тижні, я почав знову трішки займатися творчістю. У мене це не йшло. Тому я вдячний неймовірно нашим українським артистам, які після 24 лютого щось роблять. Але це щось направлене на Україну, популяризацію України, підтримку України і українців. І тому навіть такі пісні, як там от критики багато отримує, Маша Кондратенко отримувала там про Ваньку Встаньку, чи там якісь ще там шароварні речі. Я і редакція Музвар, навіть коли критикує, все одно намагається це зробити, ну, можливо, трошки там от дати сарказм, можливо, якусь голочку дати, але все одно це з вдячністю за те, що люди щось роблять. І от я сьогодні тільки послухав нову пісню Маші Кондратенка, там з вкрапленням французької мови в приспівах,
і я думав, боже, ну це от, ну прям, ну от людину всі гризли, і вона видає класний трек. Тому слава Богу, що український шоу-бізнес живий, це раз. Слава Богу, що український шоу-бізнес завдяки таким гігантам, як Spotify, там, Apple, YouTube і лейблам, які чесно вийшли з російського ринку, деякі, опустимо це, ці люди почали отримувати кошти. Роялті стали більш реальніші для наших артистів. Завдяки тому, що наші артисти, деякі з них дійсно, чесно виїжджають і привозять кошти в Україну. Бо, на жаль, знаю історії, коли ця вся благодійність – це просто ширма, це є. І ми з цим, скажімо там, боремось певними можливостями і методами. Але от сьогодні згадували ми от за лаштунком про Джамалу. Джамала – людина, яка, ну я не знаю, ну там вклалася просто і душею, і серцем, і тілом, і всім, чим тільки могла в те, щоб привезти сюди і купу грошей в Україну, і уваги привернути. Ну і таких артистів багато. Артем Пивоваров, який робив величезний тур і робить їх постійно, привозить сюди машини. Тому український шоу-бізнес, і таких артистів просто я буду дуже багато називати, вони супер молодці, що вони щось роблять, що вони намагаються рити і вигризати оцю от майбутню історію української музики, яку ми будемо там згадувати через енну кількість років, коли буде перемога, коли ми будемо всі жити в мирних містах, дай Боже, і ми будемо згадувати цей час і згадувати його з хорошими спогадами, з хорошими піснями, іноді шароварними, іноді дуже трагічними, іноді з такими, які підбадьорювали нас і давали поштовх розуміти, що ми найкраще. От, ну, давайте згадаємо «Доброго вечора, ми з України» від Пробас and Hardy. Це трек, який, ну, я вважаю, навіть для фронту був важливий. Знову ж таки, не мені це казати, але це трек, який дуже піднімав бойовий такий дух. Тому це супер класно. Чи там згадати, не знаю кого там, щоб, от знову ж таки, от нікого не хочеться образити, але з'явився той самий Чіф, да, білорус, який став фактично, приїхав до України і подарував нам купу пісень, під які наші дівчата зараз страждають, посміхаються, танцюють, випивають іноді вино, але розслаблюються і посміхаються, і дарують нам посмішки всім. І от така історія. А є навпаки артисти, які зробили, ну, там, я не знаю, колосальний внесок, як Єрмак, наприклад, який і військовий, і створив трек, який я до сьогодні слухаю, «Дике поле». Ну як? Тому я вважаю, що да, український шоу-бізнес живе, це найголовніше. Він продукує гроші, як би там це не було, і це плюс. Тому це от шоу-бізнес, да? Бізнес там же ж має бути. Тому він хоч якийсь там, але він є, той бізнес. Невеликий, але він є. А щодо шоу, ну подивіться, той самий Пивоваров робить 3 палаци спорту. Хто там Барських збирав, Полякова нам зараз планує, ну тобто поп-артисти. Зараз нещодавно от нові імена, такі як Андрій Кравченко, Жовтневий зібрав аншлаг. Ну тобто, ну хто про це міг подумати навіть рік тому. Коли там Чіка Катоші, Столиця їдуть в тур Україною, там, коли Скайлер стала, ну я не знаю, там, обличчям дівчат сьогодення. Ну, знову ж таки, це не чіпляйте за слова. То зараз ще скажуть, що от Донцов сказав, що Скайлер – це обличчя. І в тізер просто. Я просто дуже люблю Леру, вона класна. Заголовки. Да. А скільки альтернативи? Я просто не так багато слухаю альтернативи і там рок-музики, але, слава Богу, у нас є там інші наші дружні партнерські портали, медіа, такі як там Безодня М'юзик, наприклад, які відкривають купу альтернативних імен. Так, це не та музика, яку я буду слухати, але це супер якісна музика. Коли я чую там Кажану чи Лейлі 45, ну це ж кайф. Ну, хоча Лейлі це щось середнє між поп і альтернативою, але ну таке, це не важливо. Це супер класно. Це супер класно, що у нас зараз з'явився вибір. Так, нам не вистачає потужних імен. Я це впевнено можу сказати, тому що навіть коли ми
думаємо про організацію якоїсь події, івенту, концерту, е, стикаєшся з тим, що тобі нема кого запросити. Не тому, що погані артисти, а тому, що їх мало. Тому що Діма Монатік, неймовірна людина, там супер талановита людина, але ну ми ж не можемо на Дімі Монатіку виїжджати на всіх концертах. Постійно. Да, чи там, наприклад, коли ми кажемо, от хто у нас там поп-діва, і у нас згадують там 3-4 імені, тому що, давайте так казати, естрада і поп-музика – це масова музика, і вона має набирати великі аудиторії, але у нас дуже важко з цим. Коли ми кажемо про рок-музику, у нас знають таких мастодонтів рокерів, але молодняк, на жаль, не так багато хто знає. І ми стараємось це популяризувати. Боже, я так відійшов від питання, але сподіваюся, що ми знову ж таки наріжемо, щось буде нормально. Зафіналюсь про те, що зараз відбувається з українським шоу-бізнесом. Він живий, він дихає, він розвивається, він шукає нові форми, він помиляється, він падає, він здирає до крові свої колінки, руки, пальці, не знаю, інші частини тіла, він переформатовується. Але він живий, він рухається. Це так класно. Це так класно. Боже, я так кайфую, коли я чую нові молоді імена, яким там хлопці, дівчата, там якісь колективи. Боже, їм там по 16 років, а вони таку фірму видають. Йолки-палки, ви що? Воно так смачно. Ти дивишся, мало переглядів, дуже мало прослуховувань. Але я думаю, так, все, я зараз 1000 точно накручу своїми прослуховуваннями і хочеться популяризувати. Тому, слава Богу, рухається. Дякуючи клятому Тік-Току, популяризується музика швидко, і з'являються Клавдії Петрівні Ості, Лав Мері, Молодієн, Лео і тому подібні. А щодо старого шоу-бізнесу, він живе в своїй так само бульбашці. Є фанати, є контракти, є впізнаваність обличчя. Давайте казати так, що капітал обличчя Олі Полякової буде йти поперед неї ще мільйон років вперед, навіть без випуску пісень. І це теж класно, і це має бути. Чи, наприклад, я не знаю, Степан Гіга з піснею цей сон» буде ще нам снитися, і снитися, і снитися. Так. І це прекрасно. Чи пан Павло Зібров, я обожнюю цю людину, це просто, я не знаю, це от найщиріша, мені здається, людина з ешелону топ, який, от він приходить і вже добре. От і вже легко. Дуже страшна втрата для України була Ніна Митрофанівна Матвієнко. Ми були особисто знайомі, ми просікалися на декількох подіях. Боже, це ж взагалі, це була людина просто, я не знаю, батарея, я не знаю. Це сонце, це щастя. І я тепер розумію, що, на жаль, таких артистів малувато. Таких артистів, як вона, малувато. Але, можливо, молодняк наш підросте, і колись ми будемо мати своїх таких мастодонтів культурного цього пласту і будемо рівнятися на них. Ось. Наговорив багато. Друзі. Зараз ще, може, наговориш. От у мене таке питання, мені цікава твоя думка. Як ти думаєш, що потрібно зробити нашій музичній індустрії для того, щоб вийти на світовий рівень? От що? Можливо, ти можеш назвати топ-3 якихось правила чи пропозиції, що можна зробити? Нещодавно у мене Щоб було... була планка така світова. Нещодавно у мене було інтерв'ю, до речі, в понеділок, можливо, воно якраз вийде, днями вийде інтерв'ю з американцем українського походження, паном Ігорем Голубчиком. Він займається організацією турів українських артистів на території Північної Америки. І я йому ставив таке питання. Я йому так більш, скажімо так, гостріше ставив в форматі того, що чому наші артисти не настільки конкурентноздатні, чи вони взагалі конкурентноздатні на світовому ринку. І він мені не відкрив Америку, але він мені дуже так прямо і чітко сказав: Олексію, поки говорити про світову сцену для артистів, які співають українською чи там російською, не дай Боже, мова не йде ніколи. Тільки англійська мова.
Але ж є такі, які співають англійською, але от щось не додає, воно не вистрелює. Якість наших артистів, це знову ж таки його слова, я буду його словами говорити, свою думку я, можливо, ще висловлю, але якість наших артистів, якість матеріалу наших артистів і рівень концертних виступів прекрасний. Ми згадували з ним і про Океан Ельзи, і про Монатіка, і про The Hard Kiss, і про кого ми ще згадували прям так активно, Боже... Тіну Кароль він назвав. Ну, коротше, він цілу плеяду і рок-музикантів, навіть і нові імена він згадував, таких як от Шумей нещодавно там був в турі у них з Яктаком. Тобто артисти дають гарний рівень, але він ніколи не стане світовим, тому що він україномовний. Не потрібно. І він, те, що я сказав на початку про Måneskin для українців, він незрозумілий для світу. Тобто, коли, не знаю, Тіна Кароль буде співати «Троянди», свою нову пісню, десь в Америці не для ну, якби, діаспори, да, для людей, які приїхали з України, чи там живуть давно і знають українську мову, її не зрозуміють. Наскільки б вона не була талановита, як би вона якісно не співала, як би вона якісно акторськи не відігравала, всі подивляться, молодець, умнічка. І далі. Це не їхня артистка. Тому наші артисти показують світовий рівень на тому самому Євробаченні. Ми завжди в топах. Ми робимо суперякісний контент, наші аранжування, наші якісь етноходи, ціла купа камінців, які збираються в таке намисто. Да? І можна сказати, що наша музика супер якісна, але вона не потрібна світовому поки що. Не потрібна світовому слухачу. На тому хайпі, коли наші артисти виступали на світових сценах, як там Міка Ньютон співала, там, як Джамала співала зі світовими зірками, на жаль, це було тоді, в той момент, більше як іміджева історія, і для нас це супер класно. Я від себе особисто супер вдячний за те, що тоді запросили наших артистів виступити на якихось там світових подіях, там Оскарах, Греммі, там, я не знаю, врученнях якихось премій. Це супер класно. Але для них це все одно просто галочка. Що вони зробили якісну інтеграцію світової там якоїсь культурної інформаційної бомби. Бо для них Україна, давайте так теж чесно говорити, це якийсь там далекий світ. Далекий світ. Ми багато знаємо співаків з Перу. Ми багато знаємо співаків, я не знаю, навіть з сусідньої Угорщини. Ми їх не знаємо. Трошки Польщу почали знати, трошки. Тому це нормально, що наші артисти не на світовому рівні зараз. Але за якістю музичного контенту ми на високому рівні. А такі артисти, як Даха Браха чи Дах Дотерс, які мають ну, трішки інший рівень. Тобто вони не поп-артисти, а це ну, театрально, містично, коротше, я не знаю, як ще це назвати, ну, це цілі вистави, то це інша історія. Тому, да, Даха Браха вже популярна в Європі, в Америці вже дуже давно. Дах Дотерс, я теж знаю, що зараз вони там мають купу, вони в Україні бувають рідше, ніж там десь на гастролях, але це трошки інша історія. Тому я пишаюся нашими артистами, я пишаюся нашими музикантами, я пишаюся нашими композиторами, аранжувальниками, креаторами всього, що стосується музичного нашого спадку. Але, ну, на жаль, в такому контексті ми поки що не потрібні світу. І це нормально. Ну, а от те, що я казала про рівень, про цей світовий. Я так зрозуміла, от по твоєму, те, що ти хотів донести, тобто наші артисти, вони навіть якщо вони співають англійською або якоюсь іншою мовою, ну саме я кажу про іноземну, вони, от чому, що їм не вистачає, щоб от хоча б однією піснею зробити такий прям вибух в різних в іноземних от країнах? Ні, ну чого? Ну давайте згадаємо Go Away і їхній шум. Так, ну от я кажу про те, що чому в нас таких от прям
одиниці. Тому що це було Євробачення. Дивись, якщо б Go випустили шум просто в Україні, не було б нічого. Це був би хіт в Україні, можливо, там в якихось країнах поруч, серед діаспор, але такого би галасу не було. Таких стрімінгів би не було. Це Євробачення, це майданчик, це прекрасно. Ми би відкрили Адама Ламберта, якщо б не було там топ-шоу в Америці, де він став там переможцем, здається, він же ж переміг. Здається. Мені здається, він би не став би так настільки популярним. Чи, я не знаю, кого ще згадати. Калуш Оркестра, да? Тобто вони вистрілили, їх всі слухали, тому що це була хвиля України. Щоб правильно це пояснити, ще такий момент скажу, і ви, я думаю, про це знаєте. Дуже багато що залежить від лейблів і від команд, які працюють. В нашій країні шоу-бізнес – це, давайте чесно казати, що це все-таки більше бажання артиста стати артистом. І потім вже докрутити туди бізнес, шоу і все інше. За кордоном, щоб стати великою зіркою, спочатку, там, мені здається, бізнес-стратегія пробудовується. Здається, Тейлор Свіфт, бо дивився шматочки там Тейлор Свіфт документалки, що у неї альбоми вже там готуються на 5 років вперед. У нас так артисти не думають на таку перспективу. У нас синглами, дай Боже, випускатися нормально. А там в еру Тік-Току продумується все таким чином. Дуже багато що роблять лейбли. Лейбли – це найпотужніший майданчик. Чому у нас так там швидко енко пішли вгору і артисти енко пішли вгору? Тому що вони співпрацюють з потужним світовим лейблом, який їх просуває максимально швидко. Але знову ж таки виявилася проблема з Тік-Током, зараз трошки просіла ця історія. Тут стільки багато нюансів. Тому про це говорити ми можемо годинами, чудово, але це буде в порожнечу. Чому? Тому що рівень матеріалу музичного наших артистів високий, він конкурентний рівень матеріалу. Наші артисти, як вокалісти, як ті, які ставлять шоу собі, як ті, які ставлять якісь навіть лайв-перформанси з живими музикантами на високому рівні. Я впевнений в більшій кількості наших артистів, що вони, якщо їх поставити там виступати поруч з з Ріаною і дати однаковий бюджет на номер, то наші артисти будуть виглядати не гірше, ніж Ріана. При однаковому бюджеті, там, пушингу, промоції і тому подібне. Тому тут історія виключно в тому, що наші артисти працюють на наш ринок, і вони це роблять максимально якісно. Давайте подивимося на звучання Альони, Джері Хейл, які будуть представляти Україну на Євробаченні. Вони дотягнуть лайв-перформанс, але наскільки якісно звучить їхня музика, наскільки якісно звучить аранжування, зведення, майстеринг. Тобто ти слухаєш цю пісню, якщо, наприклад, ти якийсь там, я не знаю, представник в Новій Зеландії ти живеш, і ти послухаєш цю пісню, не знаючи цієї мови, і послухаєш французьку пісню якісно, вони у тебе будуть на одному рівні. Тому що за якістю вони на одному рівні, можливо, там ми навіть десь краще. Тому це, на жаль, це просто обставини. З цієї відповіді ми так плавненько можемо якраз перейти до теми Євробачення, тому що я зрозуміла, що ти фанат, вже прям конкретний фанат Євробачення. Я думаю, що це питання, ти вже на нього теж відповів, але я все ж таки запитаю, мені цікаво, як ти скажеш, Євробачення, точно вже не гальмує розвиток наших артистів. Це можливість дає навпаки. Of course! Звичайно, да? Дає можливість бути почутими в світі. Це як шум, ти Гоуей привів приклад. І як ти думаєш, серед наших артистів є такі артист, гурт,
який може повторити успіх саме Måneskin. Я чому кажу саме про них, тому що ми фан-клуб Måneskin, і я приклад Що таке наводжу. успіх Måneskin? Популярність, розвиток стрімкий, тому що я не фанат Євробачення, але я знаю одиниці людей, які після перемоги на Євробаченні протрималися, скажімо так, потримали популярну планку більше року. Я знаю одиниці таких людей. З переможців саме, я кажу, за переможців. Я тобі можу назвати зараз енну кількість переможців, які добре тримають цю планку, але знову ж таки у всіх свої цілі і у всіх свої плани. Якщо брати, наприклад, Лорін, це моя богиня королева. Хоча, знову ж таки, у неї були там певні неоднозначні такі фразочки, то окремо, знову ж таки. Але для своєї країни Лорін – королева. Для своєї країни. І планів у неї іти там, наприклад, захоплювати Америку просто немає. Їй це не потрібно. Вона живе в тому світі, в якому їй комфортно. Якщо ти згадаєш, то Лорін – одна з небагатьох артистів, яка взагалі співала з українськими артистами. Вона співала з гуртом Казаки, і це, як не сказати, що Україна була на рівні світовому. Теж була з гуртом Казаки. Тому тут така штука, це от Лорін там. Чи, наприклад, згадати, кого там ще? Кончіту Вюрст. Да? Тобто в своїй країні Кончіта вже не так цікава стала. Тому що змінився повністю образ і бачення того, що... Кончіта йшла на Євробачення з іншою метою. Вона не йшла з метою, щоб про неї співали оди у всьому світі. Вона йшла з меседжем, який вона донесла, перемогла, отримала визнання, популярність, але те, що я знаю, там їй не потрібна була масова якась така масове захоплення нею. Взяти наші Гоей, які не перемогли, знаючи Катерину там особисто, знаючи Тараса, які створювали цей гурт, у всіх абсолютно різні цілі. І захоплення американського ринку чи виступ Гоей на премії, там, я не знаю, Греммі, у них не було. Розумієш? Тому тут така штука. Я скажу так, що майданчик Євробачення – це найпотужніший саме для європейського континенту промо-формат. Для України це майданчик, через який ми кричимо завжди. Я ж голос аж сів. Кричимо завжди. Для України підготовка до Євробачення, до нацвідбору, до дитячого, слава тобі, Господи, тепер нарешті теж Євробачення, це ритуал. Теж він дуже має багато негативних моментів, критики, бійок, всередині скандалів, інтриг і розслідувань, але це неймовірно високий пушинг. І от ми дивимося на останні нацвідбори, там вже років 5 чи навіть 7. Десь так. Неважливо. Знову ж таки, енну кількість років останніх – це завжди нові імена. Подивіться, ми після кожного нацвідбору ми маємо нові імена. Зараз Циферблат цього року там вистрілив суперактивно. Минулого року, я пам'ятаю, коли Sound System з'явилися, це була така, приглядалися до них, і я чомусь думав, що вони більше будуть себе проявляти. Але все одно, Джері Хейл та сама, вона 3 брала участь у нацвідборах. І от кожен раз ми дивимося назад, це супер великий пушинг, це впізнаваність, це навіть не шоу «Голос», який дивляться довгий проміжок часу, і потім цих учасників також забувають. В нацвідборі по-іншому. Моя подруга Анка, яка брала участь у цьому нацвідборі, я вважаю, що отримала від цього нацвідбору більше, ніж просто перемога. От якщо б вона перемогла, вона б отримала, мабуть, менше. Тому що вона отримала любов українського глядача, слухача, вона отримала підтримку з боку євроспільноти, бо вона супер відкрита, класна людина. У неї збільшилась фанбаза. Вона зрозуміла взагалі, куди вона хоче йти. Це дуже важливо. Тому що можна просто мріяти про сцену, а ти виходиш на сцену, розумієш, що це не твоє.
А вона зрозуміла, як вона хоче виступати на сцені, ким вона хоче бути на сцені. Це супер важливо. Ну і ще енна кількість, буду так от пальці затискати, щодо Анки. Вона вийшла переможницею для себе особисто з цього нацвідбору. І я думаю, по багатьом артистам так само було. Тому ось так. Ой, я так прямо ж розгубилася, тому що я насправді в цій темі, в темі Євробачення, я почала дивитися Євробачення тільки з 21-го року. От, тому що і воно так було якось, я навіть не дивилася на цвітбір, я просто знала, що хто в нас їде, і я, як завжди, ну добре. А потім якось послухала, мені випадково теж трапилося на якійсь платформі, на якомусь майданчику, теж або TikTok, чи був тоді TikTok, я не пам'ятаю. Там був. Ну, в общем, потрапилася пісня, потім форсилась тоді ж пісня ще і Måneskin. І воно якось отак пішло, я думаю, треба глянути, і все. І затягнуло, і я тепер так, Це прекрасно. так само дивлюся кожен рік, і я вважаю, що це дійсно це потужне шоу, це можливість дати висловитися, донести свій меседж, от як ти сказав, і це дуже круто, тому що кожен приходить зі своїм меседжем. І, напевно, так заключно я б хотіла запитати в тебе саме за Måneskin, тому що в нас по більшості тема саме про це. Ну, ми намагаємося про це більше говорити. Я хотіла б в тебе запитати, як в поважної людини в шоу-бізнесі. Боже, ну ти так як кажеш, ну... Я кажу правду. Якщо тут би сиділи, ладно, не буду казати прізвище, але сиділи інші люди, то тоді поважно. Просто людина, яка любить український шоу-бізнес, так буде краще. Да, український шоу-бізнес, яка приносить користь українському шоу-бізнесу, вносить свої ідеї, свої вклади, і творчі, і всі. Як фанат Євробачення, чи можеш ти назвати Måneskin голосом сучасності? Ні, 100% ні. По-перше, голос сучасності для кожного свій. Що таке сучасність? Що таке сучасність? Як можна назвати голосом сучасності? В кожного по-різному. Як тоді можна назвати голосом сучасності? Для мене, можливо, голосом сучасності є взагалі артист, який вже не живе на цій планеті Земля. От, тут ж така історія. Тому ні, голосом якщо сучасності ми кажемо ні. про існуючих. Ні в якому разі, і я цього і у мене немає такого артиста, і я не назву жодного артиста, який є голосом сучасності, тому що, як я вже от і сказав, що таке сучасність? Це треба точно розуміти. Положення премії, положення слова сучасність. Що таке сучасність? От, те, що Måneskin зробили на Євробаченні певний фурор, так, певний внесок, так, але це робили інші переможці. В інших правилах, іпостасях. Якщо казати, що, наприклад, там, мені чим подобається Євробачення, що це завжди неочікувано. От бувають переможці, які суперочікувані, бувають неочікувані. Бувають супернеочікувані лідери, бувають суперпровали і тому подібне. Так і тут. Måneskin – це просто супер якісний музичний матеріал, контент загальний, образи, є меседжі, які вони несуть. Знову ж таки, мені ці меседжі, вони не є моїми. От я до чого веду. А Ларін, наприклад, дає меседжі, які мої. От, ну, я просто, як приклади кажу. Тому голосом сучасності для когось вони, звичайно, є. І це прекрасно. Тому що я, ну, сподіваюся, що так і є, не бачу від них, там, я не знаю, якихось речей, які мене ну, якби заставили подумати, що вони якісь нехороші, поганці і тому подібне. Для мене точно, наприклад, там не буде голосом сучасності, я не знаю, там, хто там, Jay-Z, це там трошки неадекватний, да, там, здається, він. Ну, там, для мене не буде там голосом сучасності інші якісь неадекватні артисти, наприклад, там, як оце в Росії, що співають «Я узкий», оце, Шаман. Ну, оце для мене не буде ніколи голосом сучасності. Ти розумієш, про що я. А якісна, класна музика, чи це Тейлор Свіфт голос сучасності, чи це Måneskin, чи це для когось, я не знаю, Меловін. Для когось Меловін може бути голосом сучасності. Коли я бачу на концерті Меловіна оцих от дівчат, які дивляться на нього і дякують йому
за те, що він просто є. Для мене це от, ну, я люблю Мела, він класний чувак, все супер, але, ну, там, знаєш, ну, якби, а вони йому вдячні за те, що він просто є. Вони знаходять в ньому Так, так, свій голос сучасності. так, Для абсолютно. кожного він свій, і вони в ньому його А знаходять. для мене це просто реально класний тіп, з яким можна там посидіти, погомоніти, послухати його пісні, деякі мені дійсно подобаються, або навіть іноді бути з ним ну, якби в контрах, тому що мені не сподобається якась його відповідь на якомусь інтерв'ю, і мені здається, вона некоректна. І це класно. От, тому голос сучасності Måneskin є, але для певних людей. Ну, якось так швиденько, от ми наче говорили, а випуск наша розмова підійшла до кінця. Я б хотіла запитати в тебе, що ти міг би побажати нашій аудиторії, своїй аудиторії? Можливо, ти б міг донести свій меседж людям з приводу нашої української музики, нашого шоу-бізнесу. От важливі речі, які ти б хотів би сказати, скористатися можливістю і сказати нашим людям. Красиві, хороші, розумні, прекрасні, душевні люди, які дивляться цей прекрасний подкаст. У мене до вас єдине прохання, єдине побажання, єдина мольба. Будь ласка, слухайте українське, розсмакуйте українське, розсмакуйте світове, слухайте світове, робіть це легально. І ні в якому разі не підтримуйте своїм часом, грошима, очима ніщо, що стосується країни-терориста, країн-терористів, та не жалійте від того, що вам доведеться від чогось позбутися. Видалити з плейлиста пісню якогось російського виконавця, але будьте, будь ласка, максимально в адекваті. Підтримуйте і слухайте те, що несе користь і те, що відтворює життя, а не те, що продукує смерть. Намагайтеся своїми словами мотивувати. Якщо ви комусь хочете написати, що ця музична робота погана, пишіть це. Але ніколи не переходьте на негатив і образи особисті. Ви висловлюєте свою думку, завжди висловлюєте свою думку, але ніколи не ображайте людину за те, що вона щось робить. І найголовніше – творіть. От якщо ви вмієте співати – співайте, якщо ви вмієте малювати – малюйте, якщо ви вмієте стрибати через, я не знаю, як це, паркур називається – стрибайте. Угу. І не забувайте, що музика – це дійсно наша душа. І тому, яку музику ви слухаєте, така у вас душа. Клас, це потужно. Це було потужно. І на завершаючий такий момент ми не можемо залишити нашого гостя без пам'ятного подарунку. Це вже наша традиція. Тому ми підготували такий подаруночок невеличкий. Це буде як і гарне доповнення до інтер'єру, і як згадка про те, що це дійсно потужна була річ, створена в музичній індустрії. Так, я казала про гарне доповнення до інтер'єру, ми врахували те, що це улюблена пісня в Måneskin, що це пісня, яку, як ти сказав, ти вважаєш, що вона потужна, що вона несе той самий правильний меседж. І ми вирішили зробити тобі таку гарну приємність. Дякую. І знову це от те саме, про що ми теж говорили, що не використовуємо піратські сайти. Правильно.
посилання на Spotify. Клас. І от я думаю, що це доповнить твій інтер'єр красиво, гарно, стильно, і буде така Дякую. невеличка, приємна згадка про нас. Ну і я теж не міг без подарунку. Це маленький подаруночок краси, щоб ви теж тішили в наступних ефірах своїх глядачів. Дякую за презент. Дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Тому що, можливо, хтось відпав. Якщо відпав, то повернетесь. Дівчата знайдуть кожного. І, звичайно, слухайте якомога більше отакої класної якісної музики. Клас. Все, всім па-па, друзі! А я хочу ще на закінчення сказати, що обов'язково підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли ще побачити. І пам'ятайте, що ваша активність – це найцінніше, що може бути, тому що ми розуміємо, що ми це робимо не просто так. І слухайте українське, слухайте Måneskin, і живіть це життя в кайф. От просто наш улюблений меседж – робіть те, що ви хочете. Постскриптум. Додаю. Напишіть Måneskin. Нехай зроблять навіть маленький кавер української мови. От повірте, тоді вся Україна буде слухати Måneskin. Все, ми зробимо. Все, всім па-па, всіх любимо, клас. Дякую. Блін, круто. Мені сподобалось. Все. Дякую. Ой, божечки, це ж треба подивитися. Команда, ви будете дивитися? Що в нас Я тут? думаю, вже віддамо SEO, а там так, вже команда не образиться. Honestly, I don't get a fuck. I'm addicted to rock and roll, yeah. Hola, mi nombre es Andrea Vélez, soy de Chile, mi fans club es Cool Kids Chile Oficial. Quiero enviar fuerza, energía y apoyo 100% al pueblo ucraniano. Quiero que sepan ustedes, chicas, que estamos con ustedes siempre para lo que necesiten. Las queremos muchísimo. Gracias por esta oportunidad, mucha suerte en este proyecto y les enviamos un beso enorme. Koha you. Chao. Привет, acá Mari de Cool Kids Chile. Me imagino que como a todas las personas que van a estar viendo este video, me mueve hasta la última célula la música de Måneskin. De hecho, tuve la fortuna de poder conocerlos este año y que me escribieran el coro de mi canción favorita y llevarlo tatuado en la piel. Deseo de todo corazón que esta energía, que este amor que generamos como fans les llegue a todo el pueblo ucraniano. Les mandamos muchísimo ánimo, muchísima fuerza y bueno, eso. Hasta luego, que estén muy bien. Kohayu. Привет всем, les habla Catalina de Cool Kids Chile. Espero que estén todos bien. Primero que nada les quiero mandar muchas buenas vibras a este nuevo proyecto que tienen, que les vaya súper bien y les quiero mandar un fuerte abrazo, mucha fuerza, mucha energía para que todo este conflicto que tienen termine luego. Ya es momento de que el mundo en general viva en paz, viva libre de guerra, viva libre de sufrimiento. Les mando mucha fuerza, espero que todo este amor de Fans Club se transmite a ustedes, que si están pasando por un mal momento, cuentan con nosotras, estamos ahí para ustedes, para lo que necesiten, para compartir, informar, estamos para ustedes. Les mando un fuerte abrazo y espero que todo mejore. Привет, soy Michelle, Michi de Cool Kids Chile, y desde aquí les quería mandar toda mi fuerza, todo mi apoyo al pueblo de Ucrania, a todo su país, por las horrendas cosas que están pasando. Ojalá que todo este amor que tenemos por la banda, todas esas fuerzas de energía se transformen en fuerza de energía para que su pueblo pueda seguir luchando hasta que todas estas atrocidades paren.